Рисовим та Дімою Білобровим на Києві. Вітаємо усіх в ефірі Київ ФМ та в ефірі телеканалу Київ, програма Київголос. Ми щодня з вами зустрічаємось тут і говоримо на найактуальніші теми нашого міста, нашої країни, і, звісно, тримаємо дискусію разом із вами. Ви можете писати на наш тоді не вайбер і дзвонити нам у студію для обговорення важливих моментів. Сьогодні йтиметься зокрема і про стратегію 2035. Це розвиток міста Києва, і взагалі яким місто Київ має бути за більш ніж 10 років, там 10 років, менше за 10 років, і взагалі яким. Чином місто має розвиватися. Одразу беріть з собою свої телефони, смартфони і пишіть на наш студійний вайбер е, коментарі, питання або свої власні пропозиції. Номер дуже простий: 098 009 98 98. Ну і сьогодні у нас студія Олег Світличний, начальник управління з питань інвестиційної та зовнішньої економічної політики департаменту економіки та інвестицій КМДА. Пане Олеже, можете розтлумачити, що означає ваша ваша регалія настільки складна і настільки дов. І настільки довго. доброго дня всім. Я дійсно очолюю управління, яке займається залученням інвестиційних ресурсів в економіку міста Києва і сприяє розвитку зовнішньої торгівлі міста Києва. Тобто ви контактуєте з нашими партнерами іноземними, наприклад, для того, щоб залучити більше інвестицій до Києва, наприклад, різноманітних абсолютно правильно Точно. і ви таким чином просто при, притягуєте гроші з-за кордону? Наскільки це взагалі е, корелює з тим, як вибудовує свою політику наша держава? Ну тобто, наскільки незалежно місто Київ у цьому питанні, наскільки воно може самостійно е, вирішувати, яка буде економічна політика? тика Треба говорити спочатку про те, що залучення інвестиційних ресурсів це досить складна робота. Чому тому, що конкуренція за інвестиції по всьому світу надзвичайно висока, якщо говорити про місцевий рівень, то безумовно у міста є свої ресурси і можливості, інструменти для залучення інвестицій до розвитку міста. Водночас, загальний інвестиційний клімат країни надзвичайно прямо впливає на можливість залучення більших обсягів інвестицій. Івестиції, тобто, якщо ми говоримо про речі, як сталість податкового законодавства, реформи в судовій системі. Вони належать до національного рівня. Тут місто не може впливати водночас. Місто може створювати зрозумілі прозорі правила гри на тих чи інших ринках, які місто регулює. Наприклад, ми формуємо інвестиційні проекти пов'язані з комунальною власністю. Це земельні ділянки або об'єкти нерухомості, які ми скажімо так запаковуємо як інвестиційні проекти і намагаємося залучити інвестиції до розвитку міста. Якщо можна, якщо можна, ми от вже, якщо ми так розпочали, наскільки взагалі, наскільки взагалі в контексті локдауну, локдаунів і взагалі в контексті всесвітніх коронавірусних обмежень, наскільки зараз ускладнилося питання для того, ну для того, щоб залучати інвестиції до Києва зараз, коли от в нас бізнес тільки відновлюється, і тільки почав відновлюватись? Безумовно, ви праві ускладнилось. Якщо дивитись просто на статистику, то темпи зростання іноземних інвестицій в економіку міста впали, але ми. Вживаємо заходів для того, щоб відновити їх зростання. Заходи різнопланові з одного боку, ми маємо говорити про застосування сучасних інструментів злучення інвестицій, починаючи від державно-приватного партнерства і закінчуючи більш традиційними це представлення потенційним інвесторам зрозумілих проектів у вигляді, наприклад, приватизації об'єктів комунальної власності або земельних ділянок, або проведення інвестиційних конкурсів. Наскільки ви ви просто так перериваєте завжди? Здається, що ви просто всередині десь якогось тексту, і постійно ви так на несподівано закінчуєте? От скажіть, наскільки от, до речі, про приватизацію? Наскільки вон вона була так, так чи інакше у планах, принаймні нашого державного керівництва? І от ну ми знаємо, що готель на Європейській площі також він був таким взірцем цієї цієї приватизації. Хто ще чи є якісь зараз у планах, кого і надалі приватизують і? В якому контексті це так би мовити буде? Приватизація сама по собі це зрозумілий механізм залучення інвестицій, і на рівні держави фонд державного майна реформував зараз систему і проводить досить багато заходів з метою представлення потенційних об'єктів приватизації міжнародним та й вітчизняним інвесторам. Згадані ваш вами приклад приватизації готелю Дніпро. Це один з маркерів дійсно успішної приватизації об'єкту в місті Києві. Тому я думаю, що це правильна робота. Та на рівні держави місто теж готує проекти і об'єкти на приватизацію. Я думаю, що після локдауну в умовах відновлення економіки це дуже вчасний крок. На ваш на вашу думку, зараз як можна якомога швидше в таких умовах реабілітувати економіку міста Києва, зокрема, розуміючи, що зараз інвестиціями не дуже. Але перед пандемією пам'ятаю були дуже високі і позитивні цифри щодо туристичного потоку. У нас було дуже багато туристів. Вони так само наповнювали дуже добре бюджет Києва. Зараз який ви бачите рецепт виходу з такої економічної кризи і наповнення бюджету саме зараз у часи пандемії. Якщо дозволити, почну з того, що, мабуть, ви знаєте, Київ розробляє нову стратегію розвитку до 2035 року. Одним з напрямків стратегічних цілей є створення комфортного, зрозумілого, ефективного бізнес-середовища, який дозволить в місті Києві реалізовувати інновації і реалізовувати інвестиційні проекти з врахуванням смарт-спеціалізації. Місто Київ, Київська міська рада визначила смарт-спеціалізації як it сфера фармацев. В креативні індустрії, і це ті напрямки, які дозволять інвестиції, в які дозволять залучити ресурси, нові технології, нові робочі місця, нові податки, і якраз відновлювати економіку. Ці смарт-спеціалізації це більш такі високотехнологічні напрямки, які цікаві для інвестування і дозволяють заробити з одного боку інвесторам більше прибутки. З іншого боку інвестиція буде мультиплікаційна. Тивно дозволяти нарощувати валовий регіональний продукт, тобто збільшувати економіку міста, створювати високооплачувані робочі місця і знов ж таки наповнювати бюджет. Ви сказали про фармацевтику. Ви можете пояснити, що це означає? Коли йдеться про медичний туризм, я можу зрозуміти, що таке от фармацевтика, у цей підрозділ в Києві. Розташовані потужні фармацевтичні компанії, які виробляють нударниця, наприклад, як, да, які виробляють фармацевтичну продукцію, як, починаючи від медпрепаратів, Медичного обладнання також в Києві є потужні клініки. Якщо ми говоримо про фармацевтику, маємо на увазі, що це такий комплекс від виробництва медпрепаратів, так і надання медичних послуг. Ви правильно сказали, що як наслідок буде потужно розвиватися медичний туризм. Це дуже перспективний напрямок. А сама фармацевтика, медицина це високотехнологічний напрямок, який дозволяє розвивати не тільки саме цей сектор, але й дотичні галузі. З ними. Будуть пов'язані і е, постачальні компанії, і компанії, які надають супутні послуги. Тому е, віримо в те, що фармацевтика е, база і потенціал якої в Києві дуже потужні, дозволять відновити економіку на велику перспективу і стати е, драйверами розвитку міста. Якщо зачепити тему IT, то от у нас також постійно кажуть про і легендарних українських айтішників, які зараз є. Ну я не знаю, одними з найбільш популярними, напевно, тільки після індійських. Айтішників. Е, утім, ось що цікаво, наскільки взагалі це е, ну кількість айтішників це не зовсім про українські компанії, це все ж таки про аутсорс е, своєрідний, Ну тобто іноземні компанії наймають наших спеціалістів для того, щоб вони на так би мовити, на дистанційці про Працювали на цю компанію, яка ну, наприклад, у Канаді розташована. Uh -huh. Як яким чином кількість айтішників, крім того, що вони просто будуть платити податки, якісь доволі стандартні, як це вплине на те, що це буде підіймати економічний рівень міста? Це буде підіймати економічний рівень міста, якщо ми спільно створимо умови для того, щоб компанії працювали саме в Україні. Тобто і платили податки звичайно, тут. звичайно, для цього треба створити умови на сьогодні. В Києві досить багато коворкінгових центрів, інноваційних хабів, стартап хабів, які допомагають якраз початківцям розробити і започув... започаткувати проект саме в Києві. Якщо ми створимо відповідну інфраструктуру, відповідно айтішникам буде вигідно працювати тут і вигідно сплачувати податки. А яка це інфраструктура? Я сказав про те, що з одного боку мають бути. Коворкінгові центри, різноманітні хаби, які допомагають і навчають сформулювати ідею, представити її, а потім реалізувати. Це з одного боку, з іншого боку, мають бути інвестори, які готові підхоплювати ці ідеї і їх фінансувати. І от такий комплекс. Дозволить реалізувати ідеї і е, змусити чи е, сприяти тому, щоб айтішники працювали в Україні, сплачували тут податки не тільки як фізичні особи-підприємці, а вже започатковували свій бізнес і компанії саме в Києві. Якщо говорити про стратегію 2035, чи можна сказати, що ці ваші слова про економічне зростання, про інвестиції це все в рамках стратегії на до 35-го року? Звичайно, ми бачимо однією з стратегічних цілей, якраз створення от бізнес середовища яке буде сприятливе, сприятливе для реалізації проектів врахуванням цих засад смарт-спеціалізацій. Я хотів би запитати тут і поточнити напевно, тому що коли у нас кажуть про інвестиції, і от президент в нас анонсував створення інвестняни, от щось щось подібне він казав, що от хто і хто приїде з великою кількістю грошей, він зможе розраховувати на всебічну підтримку держави. Утім, коли йдеться про інвестиції, знову ж таки постійно апелюють принаймні наші західні партнери до того, що в нас не розвинена нормально судова система і правоохоронні органи. Що все корумповано, і саме тому це е, ну як як це сказати, це заважає інвесторам приходити сюди, тому що вони розуміють, в якийсь момент вони можуть це все втратити. От що цікаво, наскільки це знову ж таки? Наскільки це корелює з тим, що в нас досі не ідеальна судова система? Наскільки це заважає, і наскільки це е, своєрідно впливає одне на одне, розумієте? Ну тобто, коли ми можемо очікувати більше інвесторів, коли, наприклад, ми вирішимо якісь питання з точки зору судової. Реформи у Києві чи реформи Нацполіції ще більшої, щоб ну, наприклад, колишні поліцейські корумповані не поновилися на роботі. Як тут бути, як тут вирішити цю проблему? Безумовно, це надзвичайно важливі проблеми, які дійсно обмежують приток іноземних інвестицій в економіку України. В цілому ці проблеми знаходяться на національному рівні, і зараз відбувається якраз судові реформи. Нещодавно були проголосовані певні законопроекти, які сподіваюся дозволять їх вирішити. Ви праві, що захист інвестицій, захист інтелектуальної власності, майна, яке створюється або набувається інвесторами, це надзвичайно і критично важливі речі. Речі, без яких жоден інвестор не буде готовий працювати. Якщо ми говоримо, наприклад, про Україну Київ, то тут потенційно рентабельність інвестицій вища, але кожен інвестор ризики вищі. І ризик, да, відповідно, певний відсоток прибутку він розраховує е, на те, що йому прийдеться вирішувати ті чи інші питання, на жаль, пов'язані або з захистом власних прав, або судовою, або проохоронними системами. Тому часто іноземні інвестори приймають рішення про інвестування в більш безпечні е, е, резиденції з меншим відсотком. Звичайно, да говорячи про пріоритети в стратегії 2035, Які вони особисто для вас, для вашого департаменту? Якщо говорити про сектор залучення інвестицій і зовнішньоекономічної діяльності, то повторюю, що ми ставимо перед собою завдання по залученню приватних інвестицій, впровадженню державно-приватного партнерства, активізації співпраці з міжнародними фінансовими організаціями, сприяння виходу київських компаній на зовнішні ринки, розвитку їх експортного потенціалу. Пане Олеже, наскільки от до нас неодноразово приходили люди і розповідали про стратегію 2035, що цікаво, от я, якщо чесно, я б хотів почути щось суперфантастичне. Чому ну тому, що я, як споживач інформації, я хочу отримати, ну я не знаю, обіцянки про літаючі таксі, наприклад, чи там я не знаю, телепорти з Троєщини у центр міста на роботу. Утім, чомусь, от все, що ми чуємо, воно доволі стримане, і особливо, якщо ми будемо враховувати, що. Стратегія 2035, і вона має залучати людей простих киян до обговорення цієї широкої ініціативи. Мені і от здається, що наприклад ми не обговорюємо щось важливе, натомість говоримо про розвиток того, що є зараз, хоча за там 14 років все зміни зміниться. Ну я не знаю. Наприклад, айтішники айтішників змінить хтось інший. Можливо, я не знаю. Просто в чому в чому штука. Наскільки ми взагалі розраховуємо на те, що за цей час, по перше, щось зміниться? По-друге, як нам вирішити проблему? Ну от знаєте, як нам вийти? Все ж таки, от е, е, є ідея, щоб Київ увійшов у топ 10 світового рейтингу. Так, але по-перше, нам треба вирішити наші питання із забудовниками, наприклад, і з дорогами, і з інфраструктурою, особливо все, що стосується лівого берега, ремонт мостів. От як вирішити ці питання третього світу? Так, а ми хочемо вже стрибнути у перший, як зробити цей великий крок? Я думаю, що тут треба рухатись покроково. Якщо ми говоримо про розвиток інфраструктури, про яку ви говорите: транспортну, енергетичну, то місто вже веде роботу з цього. Наприклад, з міжнародної фінансової організації вже реалізуються або готуються на завершаних стадіях проекти розвитку транспортної інфраструктури, оновлення рухомого складу, модернізації мережі освітлення, модернізації теплоенергетичного комплексу міста. Це конкретні речі. Які мають вирішити конкретні проблеми киян, це з одного боку. З іншого боку, ми ставимо перед собою завдання розвивати і інвестиційні проекти, злучати інвестиції, наприклад, до розвитку креативних індустрій. Це вже в розвиток тієї умовної там фантастики, про яку ви говорите. Тому що креативні індустрії вони дозволяють якраз заробляти на елементі творчості: радіо, телебачення, мода, туризм це все ті. Аспекти і напрямки креативних індустрій, які дозволяють створювати новий продукт, який зараз може там здатися фантастичним, а завтра це буде реальністю, тому покроково. Вважаю, що треба рухатись паралельно і по розвитку інфраструктури, і по е, е, якраз тим завданням, які працюють на більш далеку перспективу, розкажіть, будь ласка, ще про е, ну мені дуже цікаво, от рецепти і дуже багато профілі, на які можна звертати увагу. Наприклад, от, е, у Києві дуже багато молоді, яка так само може вже ну інвестувати свої знання. Які набули в університетах, і так далі, на вашу думку, от у вашій царині, куди б ви направили мізки молоді, щоб вона в подальшому вже почала інвестувати? І це така, знаєте, така щоб вони довго... самі стали інвестицією та довгострокова помовити. інвестиція, а, закладена в молоді. Тому що, наприклад, Кличко раніше говорив, що він дає дуже великий акцент, і позаминулого і минулого року найбільший бюджет давали на освіту: будівництво шкіл, ремонт їх а, харчування сучасне для дітей, і так далі. Тобто він по факту інвестував в майбутнє в дітей. Вашому царині, куди б ви інвестували? Ми якраз і говоримо. Що при формуванні стратегії розвитку міста ми маємо визначити найбільш перспективні напрямки розвитку міста і створення комфортного середовища як для молоді, так і для всі, і решти киян. Тому інвестиції в освіту є надзвичайно важливими. з одного боку, місто вкладає величезні кошти в розвиток шкільної і дошкільної освіти з іншого боку, ми створюємо інвестиційні проекти для будівництва приватних шкіл, приватних дитячих навчальних закладів. Це теж додаткові інвестиції в розвиток молоді і нашого майбутнього. Як ви сказали правильно, інвестування знань молоді ми очікуємо якраз в напрямки оцих смарт-спеціалізацій. Це ті напрямки, які дозволять створити більше доданої вартості, більше результату в розвиток міста. Пане Олеже, що ж, ми хотіли б вам і хотіли б говорити з вами і ще. Утім, я думаю, що нам час на жаль завершувати нашу програму. Я б наостанок, можливо, я б хотів так коротко, якщо можна, максимально тезу. Наскільки ми готові? От, ви сказали, про покроково рухатися вперед у майбутнє. Наскільки перший наш перший крок, отак, от, от, якщо можна тезу, можливо, перші три кроки, що треба було б зробити для того, щоб ми от. На 100% відправилися у це майбутнє і світле і якомога, і, якомога більш світле І я додам і наскільки є політична воля, тому О. що це дуже важливо для сьогодення так само. Політична воля є. Три кроки. Перше, мабуть, є необхідність створення інфраструктури, яка дозволить реалізовувати певні інвестиційні проекти. З одного боку це діяльність нашого інвестиційного агентства, яке зустрічає допомагає і супроводжує кожного інвестора на всіх етапах реалізації його проектів. З другого боку, ми маємо точно займати проактивну позицію в донесенні до потенційних вітчизняних і іноземних інвесторів інформацію про інвестиційні можливості те, що місто пропонує тут. Ми вже докладаємо зусиль, намагаємось виходити на світові інвестиційні майданчики, виставкові, як виставки МІПІМ ЕНІЛІНІВСТИНТМІТИНЕКСПАРІАЛ. І щорічно ми проводимо Київський інвестиційний форум. До речі, користуючись нагодою, запрошую 10 вересня в КВЦ Парковий. Відбудеться черговий інвестиційний форум, який якраз буде показувати перспективи розвитку міста, потенціал для інвестування з врахуванням на жаль умов пандемії. Ну і ми заздалегідь запрошуємо вас у нашу студію перед 10 вересня. Ми вже будемо у новому форматі тут працювати і обов'язково послухаємо і обов'язково. Ово, сподіваємось, що почуємо щось суперпозитивне з цього У будь-якому випадку. Інформаційний майданчик для вас завжди від завжди відзвивати. Тому, що ми самі особисто дуже зацікавлені у тому, аби місто Київ розвивалося, і увійшло і... у топ 10 світового рейтингу. Це виразі. дуже важливо. І стратегія 2035, На мою особисту думку, це дуже важливо, і дуже важливо, коли місто знає, як має розвиватися. Дякую дякуємо вам. Дуже. Олег Світли... Дякую. Eh, Світличний, перепрошую начальник управління з питань інвестиційної та зовнішньоекономічної політики департаменту економіки та інвестицій КМДА. Дякую, що завіта. Але дякуємо, що ви були настільки розловим у ваших відповідях, настільки детальним. І чекаємо вас знову у нашій студії. Ну а я нагадаю, що повтор цієї програми ви зможете побачити в youtube каналі Київ ФМ», так само на телеканалі Київ. І ви постійно можете писати нам на наш студійний вайбер, комунікувати з нами і писати ті тези, ті теми, які вас цікавлять, які вас бентежать. А ми в ефірі Київ ФМ» на них будемо давати відповіді. 098 009 вісім, Дякуємо вам дуже, що були разом із нами. Києва ФМ ми там, де новини міста.